У залі розпочали демонтаж паркету площею 608 квадратних метрів. Робітники фірми-підрядника викручують шурупи та підіймають дерев'яне покриття. Це робиться для того, по-перше, щоб звільнити будівельний майданчик, тому що це майно приватне, і для того, щоб працювати на лісах, нам потрібно або його закривати там відповідним настилом захисним, що ми не можемо зробити, оскільки це майно не комунальне, і ці витрати потім вони будуть не обґрунтовані. І наступне, для того, щоб в частині затоплення водою можна було об'єктивно встановити шкоду, яка завдана цьому покриттю. Тобто подивитись не тільки те, що зовні знаходиться на паркеті, а те, що знаходиться під ним, тобто в якому він зараз стані після затоплення. Цього тижня у залі встановлять будівельні ліси, щоб продовжити ремонт покрівлі. Він триватиме до 1 квітня 2019 року. З приводу робіт, які в даному проєкті, із-за яких і потрібно вперше демонтувати паркет, це підсилення несучої конструкції, необхідно закінчити до 1 квітня наступного року. Це і покрівля, і стіни, які ми повинні підсилити. Звичайно, що задача ставиться підряднику, якомога коротше строки завершити підсилення конструкції. Тому що після завершення робіт з підсилення ми можемо звільнити спортивний майданчик, і щоб назад сюди мали доступ спортсмени, глядачі і відбувалися спортивні заходи. Усі тренування та ігри на час ремонту в спортивному комплексі припинені. Останні баскетбольні ігри відбулися 3 та 4 листопада. Команди «Нікобаскет» проти «Кременя». Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.